Синус-Ход – сила природи для вільного дихання носом. Американські F-35 сканують територію України, щоб визначити точне місце розташування російських ППО. Про що йдеться? Про те, що міністр оборони Сінгапуру, звати його Нг Хен, заявив, що американські F-35 беруть активну участь у місіях над територією України. Метою цих місій є визначення точного місця розташування російських зенітно-ракетних комплексів. Під час недавніх дій Сполучені Штати мобілізували свої F-35 для виявлення розміщення російських зенітно-ракетних систем на території України. Зібрані розвіддані згодом поширюються в країнах НАТО. Про це повідомив міністр оборони Сінгапуру місцевому виданню. Портал також нагадує, що про подібний випадок використання F-35 на підтримку України повідомлялося у квітні минулого року, тобто в 23-му році. Тоді американський пілот розповів, що пілотований ним F-35 використовували для визначення місця розташування російських систем С-300, дислокованої недалеко від білорусько-українського кордону. Зазначається, що джерело військового міністерства Сінгапуру описує цей літак як радіоелектронний пилесмок. Передовий інструмент здатний збирати величезну кількість інформації. Власне, ось використання цієї авіації. Ми розуміємо, що це не є безпосереднє застосування бойової авіації наших союзників в Україні, але ця авіація допомагає нашим оборонцям бачити і розуміти, що є в ворога. Так само, як використовується АВАКС, так, розвіддані нам регулярно передають наші союзники, і ми знаємо і бачимо, як на долоні, що відбувається у ворога. Нагадаю вам, що раніше, кілька місяців тому, в Генштабі головнокомандувач тодішній Залужний розповідав, що наші оборонці, наші Збройні Сили України, наше командування бачить всю картину на фронті. Що відбувається, що росіяни везуть, куди перекидають, в яких кількостях, тобто, все до деталей. Але це і проблема також, тому що в 21 столітті і росіяни також бачать, що відбувається в Україні. Саме через це, я вам нагадаю, свого часу і було запропоновано, що треба шукати якесь ноу-хау в цій війні, тому що всі все бачать, лінія бойового зіткнення для всіх очевидна і зрозуміла, що відбувається, тому ніяких проривів або неочікуваних ударів не може бути. Говорили ми з вами про південь, про те, що Сергія Котова потоплено. Ми для вас готуємо зараз свіженьке відео, як це відбувалося, тому що це головне управління розвідку все продемонстрували і показало, і ми вже готові вам продемонструвати. Давайте подивимось, як же ж йшов на дно Сергій Котов. Ось це кадри затоплення патрульного човна Чорноморського флоту Російської Федерації Сергія Котова. Кадри офіційно продемонстрували наші гурівці. І що треба знати про цей Котов? Нагадаю вам, це судно було збудовано, спущено на воду в 21-му році. Орієнтовна кількість екіпажу до 80 осіб. Ймовірно, вони всі пішли разом з металом на дно. Також відомо, що цей патрульний корабель, він працював в районі Керченського мосту, саме тому 8 годин Керченський міст не працював, був паралізований під час атаки. І відповідно ми розуміємо, що цей патрульний човен передає дані і взагалі зондує акваторію, що ж відбувається, чи можливо якісь дрони йдуть, чи ще щось подібне.